До вашої уваги, ваги до 50 кілограмів Matrix MX 410V. Так, платформа у нас не рівна, а йде корицем, таким лоточком. Знімається, стійки вже встановлені на вагах. В коробці при транспортуванні знаходяться по краю закріплені в такі пенопластові бортики, щоб не пошкодилися. Так, є у нас тут калькулятор. Підсвітку регулюють. Кнопочка робиться, виключається, тускліше, яскравіше. Так, підсвітка у нас пропадає, коли не використовуємо ваги, вони стоять, і підсвітка у нас сама тухне. Це такий енергозберігаючий режим. Є у нас також рівень для правильного встановлення ваги на стіл, на поверхню, де будете зважувати товар. Так, екран для продавця, екран для покупця. Ось все є. І показую вам тепер батарейку. Так, батарейка у нас 6-вольтова, зроблена в 2023 році, в 3 місяці. Ось так. Це вже я попередньо розкрутив, щоб показати вам батарейку. Так, що ще по вагам? Дивіться, ваги з похибкою у 5 грам. Ось є пакетик, маса якого 2 грами. Кладемо на вагу, показують 5 грам. Так, тепер є у нас тепер пакетик 10 грам. Кладемо на вагу, показує 10 грам рівно. Все, розібралися. Похибка в цих вагах 5 грам. Хоча пише, що мінімальна тут 20, але, ну, як бачимо, 10 бачить і бачить 5. Все, замовляйте, чекаємо на ваші замовлення.